Львів. Центральна частина міста. Національна пам'ятка. Цитадель. Місце, де щорічно вшановують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Ще 79 років тому це було місцем фільтрації та катувань. Територія цитаделі там була понад 2 гектари. Здебільшого, власне, концтабір займав не будівлі, а прилеглі території під відкритим небом, де перебували, власне, солдати, полонені солдати. Тому що, ну, полонених було настільки багато, що просто вони не могли бути в приміщенні, їх надто багато було. В середині 19 століття австрійці збудували потужний оборонний комплекс. Згодом його зайняло польське військо, а у 1941 році під час окупації Галичини нацисти перетворили цитадель на концтабір для військовополонених. Шталаг 328 був розрахований на 10 тисяч осіб. Загалом, за офіційними даними, у таборі німці утримували понад 200 тисяч полонених. Половина з них загинула. Осінь 41-го і до весни 42-го року – це найбільша кількість смертей в умовах концтабору, тому що люди були з хворобами, поранені. Оскільки радянська армія була багатонаціональна, там були представники всіх народів. Тобто були і українці, і росіяни, і євреї, і казахи, тобто, ну, представники різних народів Радянського Союзу. Але так само там були і західні союзники, там були бельгійці, французи. Втім, для повноти картини необхідні масштабні археологічні розкопки. Минулі дослідження тут проводили ще в 40-х роках. Ускладнює ці процеси і приватизація деяких об'єктів фортифікаційного комплексу. Про ті жахіття нині на цитаделі нагадує лише цей пам'ятний хрест. У вцілілих баштах та головній будівлі розташовані офіси приватних компаній та готельно-ресторанний комплекс у так званій «Вежі смерті», імовірному місці страт. Лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, які захищатимуть живих, наголошують історики. І ось 24 лютого 2022 року перед світом, який каже, ніколи знову постала терористична федерація, яка хоче повторіть. Шовінізм, якби в Росії, він завжди існував, навіть по відношенню громадян інших етносів всередині країни, там навіть проти релігійних різних груп. Навіть ми бачимо от по сучасній війні, наскільки російське командування, російська політична влада, пропагандисти російські нехтують взагалі поняттям людського життя своїх же громадян. Нагадаємо, акт капітуляції Третього рейху набув чинності 8 травня 1945 року. У 2015-му, приєднавшись до всього цивілізованого світу, Україна розпочала відзначати 8 травня як День пам'яті та примирення. Цього дня вшановують подвиг українського народу, його визначний внесок в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлюють подяку всім борцям проти нацизму. Ця дата не про культ перемоги, який так обожнюють наші східні сусіди. Ця дата про вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, коли пам'ять є запобіжником від того, щоб подібні лиха ніколи не повторювалися. Втім, торік гасло «Ніколи знову» набуло іншої інтонації зі знаком запитання наприкінці. Українці ж у відповідь наголосили «Перемогли нацизм, переможемо і рашизм». Аліна Домбковська, Тарас Повалений. Правда тут. Львів.